Вони палку знайшли. По суті, отстріл у нас іде в ту сторону, да, парни? Ні, якщо. Я тут. Хай будуть, все це буде забиратися, оглядатися. Нічого покажи. Не. Что мнение такое, что они уехали на какие-то? Вот трое ехали, и двое цивильных. Один из них директор центра занятия. Олександр Музичко приїхав привітати когось зі своїх друзів в кафе. Після чого всіх якби це на площад на парковці. Все, шановні, спустіться вниз, будь ласка. Думаю, що ні. Тільки просто була біля. Ну, це три групи працювала. Альфа, походу. Були настільки наглі, блін, що некоторі навіть не в масках. Якби працювали чужі, були б всі в масках. Ага. Тобто, якщо частина людей була не в масках, то вакав. Урод. Ну, а розкажи, що далі? Розкажи, що по вашим даним взагалі, що відбувалося? По нашим даним була опергрупа, прислана із Києва, яка працювала по нам, сугубо по нам, по зброї. І тут сталася така бідулька. І я не знаю, що. Приїхали в кафе. Приїхали в кафе, Саша заїхав перекусити, поздравити друга з днем народження, і залетіли пару Т-4-х. От, з Volkswagen і пару джипів. От, моментально всіх уложили. От, Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де столб світу зараз. З наручниками на руках. От, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета і вистріли в серце. А хто ще загинув? Зараз, по свідченням свідків, ті переговорювалися між собою, що 2/200, тобто ще один труп повинен бути. Ось, як мінімум, зараз шукаємо. Надіюсь, що не наш. Ось, і 3/300, тобто, десь так. Ось, пропали троє наших хлопців і ще двоє гражданських. Один із них, який директор центру зайнятості. Ось, тобто, десь так. А те, що кажуть, що Ярошик теж, якби там Саша, чи це неправда? Саші нікого нема. Тобто всі остальні пропали. Надіємося, що це там світить. Ага, розкажіть, будь ласка, що сталося в Рівненському районі і що на даний час можете повідомити? Близько 12 години 25 березня до міліції надійшло повідомлення швидкої допомоги про те, що на території розважального закладу «Карасі», що в селі Бармаки Рівненського району, відбувається бійка. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, виявила на території розважального закладу тіло Олександра з вогнепальними пораненнями. На даний час проводиться огляд місця події та вирішується питання щодо порушення кримінального провадження та його кваліфікації. Здорово. Розкажіть про те, що я вас питав в телефонному режимі. Кажуть, що п'ятеро людей викрадені. Чи це правда, чи ні? На даний час міліція не коментує ці події в зв'язку з тим, що будь-яке розголошення інформації може зашкодити для слідчих та розшукових дій.
зараз що ще? Може, що є, може ще є якась інформація, можливо, версії, яку вам треба повідомити, там, чи версії, чи що, не знаю, шукаєте орієнтування якісь, ще що не. Ні, поки що ми не будемо нічого. А план перехоплення оголошено? План перехоплення я не можу на даний час сказати, в зв'язку з тим, що не володію цією інформацією. Представтесь правильно, як вас підписує. Мене старший інспектор сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Рівненській області, Очко Ольга.